Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. $80 000 потрібно, щоб привезти з Польщі тіла загиблих жителів Тернопільщини. Їх знайшли в холодильній камері для зберігання фруктів та овочів у Лодзинському воєводстві. Проєкти двох індустріальних парків та аеропорту представили закордонним інвесторам у Тернополі сьогодні. Це зробили на засіданні міжнародного трейд-клубу. Не продавати землю сільськогосподарського призначення вдруге закликали президента та парламент депутати облради. Також на сьогоднішній сесії вони висловили недовіру Кабміну через пропозицію запровадити ринок землі. $80 000 потрібно, щоб привезти тіла загиблих з Польщі заробітчан, жителів села Серетець, Зборівського району Тернопільської області. Про це сьогодні нам розповів голова Залозецької об'єднаної територіальної громади Любомир Фесик. За його словами, зараз односельці збирають гроші рідним загиблих. Також він сказав, що загиблі – родичі, племінник і дядько. Ми знаходимося у селі Серетець Зборівського району, звідки родом загиблі заробітчани. Родичі ситуації не коментують. Ми зустріли вчительку 28-річного загиблого Наталію Гулу. Вона розповіла про чоловіка. Знала я їх добре. Ну, Ігора краще, тому що він народився в нашому селі, ходив до школи тут. Я в 5 класі була його класним керівником. От. Був звичайний хлопець, сільський, так як всі. Часом був якийсь жартівливий, часом був непослушний, але він був добрий, він був дуже добрий і дуже щирий. Також жінка розповіла й про 46-річного чоловіка, який загинув. Івана я знала, наскільки він був однокласником мого старшого брата. Вони одружилися з Любою десь приблизно скільки? 14 років тому, бо його дружина Люба працювала на школі вчителькою. І вони виїхали в Тернопіль. Так, фактично він прийшов сюди в Серетець за зятя. Але виїхали в Тернопіль, він там мав кімнату в сімейному гуртожитку. Він там спочатку також працював десь в Тернополі водієм. Але я не знаю, чи в нього там скорочення на роботі було, чи як там, я не знаю. Ну, справа в тому, що він також змушений був поїхати на заробітки. Жителька села Наталія Трачук каже, що чоловіки поїхали на заробітки у Польщу 14 серпня цього року. Тут бабця їхня жила, але вони кожного тижня приїжджали, городи садили, які треба було робити. Та кожного тижня приїжджали, тут допомагали. Рідко яка є хата, що не їдуть люди, а так з кожної хати майже люди повиїжджали. Загалом у селищі Серетець Зборівського району проживає 350 осіб. Зараз жителі села та навколишніх сіл збирають допомогу, щоб привезти тіла загиблих з Польщі. Зібрали $10 000, каже староста села Серетець Ігор Балтарович. Один виходець з нашого села, молодший чоловік, це кметь Ігор Миколаєвич. І другий чоловік старший, Скошин Іван. Батькові не знаю. Стараються люди допомогти, хто як може, хто словом, хто і фінансово. Тому ми в складчину в сусідніх селах збираємо кошти на те, щоб доставити тіла загиблих на поховання в Україну. Голова Залозецької об'єднаної територіальної громади Любомир Фесик розповів, що у їхній громаді проживає 6600 осіб, тисяча із яких працюють за кордоном. Для родини загиблих із бюджету Залозецької громади виділили 2000 гривень. Кошти немалі, щоб доправити тіла людей з-за кордону до нас. Перша сума, я чув, що було запропоновано щось біля $10 000, але десь поспілкувавшись, знайшли фірму львівську, яка пообіцялася доправити людей цих, померших вже, верніше, загиблих, порядку 70-80 тисяч гривень. Поховають чоловіків у селі Серетець, повідомив Любомир Феси. Коли саме, невідомо, бо сьогодні загиблих не привезли. Зазначу, керівниця консульського відділу посольства України в Польщі Світлана Криса сьогодні написала Суспільному, що 14 або 15 листопада загиблих мають привезти в Україну. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, тіла двох заробітчан з Тернопільщини, 28-річного та 46-річного, знайшли в холодильній камері для зберігання фруктів та овочів у Польщі 10 листопада. Сталося це в Лодзинському воєводстві.
Проєкти індустріальних парків в Тернополі, Чорткові та Тернопільського аеропорту представили закордонним інвесторам. Це дипломатичні представники 12 країн світу, вони члени міжнародного трейд-клубу в Україні. Сьогодні в Тернополі відбулося виїзне засідання цього клубу, під час якого підписали меморандум про співпрацю з Тернопільською облдержадміністрацією. Відповідно до цієї угоди, міжнародний трейд-клуб допомагатиме Тернопільщині залучати інвесторів. Більше про це Анастасія Чечко розповість. Перший проєкт, який презентували під час засідання – проєкт розвитку індустріального парку Чорткова. Про нього розповів міський голова Чорткова Володимир Шматько. За його словами, бюджет близько 545 мільйонів гривень. Ось так, згідно із проєктом, мав би виглядати парк. Є ділянка 87 гектарів, на якій можна будувати підприємства, підприємства харчової промисловості, легкої промисловості, транспорту, логістики. Сьогодні ми проєктуємо мережі і всі комунікації до нашого індустріального парку, бо інвестор хоче бачити якусь зрозумілу інфраструктуру, і це головне, чому це індустріальний парк. Так? Індустріальний парк планують створити і в Тернополі. Відповідний проєкт зареєстрували торік, каже завідувач сектору розробки проєктів Тернопільської міськради Андрій Романюк. Ось це проєкт індустріальний парку, який, за словами Андрія Романюка, планують облаштувати на вулиці Миколинецькій. Пріоритетом ми вибрали переробну промисловість, тобто це первинна вторинна переробка продукції сільського господарства, виробництво продуктів харчування, в тому числі дитячого харчування, а також зараз дуже популярні IT-технології. Тобто ми передбачаємо там IT-кластер, для надання супутніх послуг передбачена логістичний центр, де буде транспортне там складське господарство. Також передбачена зона рекреації, відпочинку і зона для паркування автомобілів. Керівник Тернопільського аеропорту Юрій Малецький продемонстрував закордонним інвесторам, що планують зробити на території аеропорту. За його словами, цей проєкт реконструкції аеропорту створили у 2017 році, а так виглядатиме злітно-посадкова смуга, яку планують завершити у 2020-му. Зараз йде розробка техніко-економічного обґрунтування добудови злітно-посадкової смуги. Розробляє цю техніко-економічне обґрунтування Харківський спеціалізований інститут державний, який власне спеціалізується на цьому. 45 мільйонів євро логістичний центр, 21 мільйон євро злітно-посадкова смуга. Під час засідання відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Тернопільською облдержадміністрацією та міжнародним трейд-клубом. Цьогоріч Тернопільщина стала другою областю в Україні, з якою міжнародний трейд-клуб підписав такий договір. Вони є першочерговим джерелом інформації для свого бізнесу. Тобто бізнес, різники, першим ділом звертається в свої дипломатичні установи для того, щоб отримати інформацію. Що ця країна собою представляє? Чи безпечно там вести бізнес? Чи можна туди вкладати кошти? Адже безпека вкладення – це ключове питання для бізнесу. І тому промоція області, запевнення і гарантії, які ми сьогодні даємо учасникам, представникам цих країн, що ми готові працювати з інвесторами, ми готові їх супроводжувати, ми маємо що запропонувати для їхніх ринків. Наше завдання як членів трейд-клубу є ознайомлення із тим інноваційним, інвестиційним і економічним потенціалом, який тут є. І, звичайно, вся програма, яка в нас в Тернопільській області, присвячена тому, щоб ті члени трейд-клубу, які сьогодні присутні на зустрічі, знайшли спільні інтереси і почали працювати. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародний трейд-клуб в Україні існує 25 років. Нині він об'єднує представників близько 60 посольств іноземних країн та міжнародних організацій. Його представники розповідають іноземним бізнесменам про економічний потенціал України. За словами Соні Крайчової, це дозволяє налагодити нові ділові контакти та залучити в країну іноземні інвестиції. Не продавати землю сільськогосподарського призначення вдруге закликали президента та парламент депутати облради на сьогоднішній сесії. Вони висловили недовіру Кабміну через пропозицію запровадити ринок землі. Депутати також не згодні з прийняттям проєкту бюджету України на 2020 рік, проголосували за звернення, в якому закликають главу держави не тиснути на незалежні ЗМІ та підтримати учасників бойових дій за кордоном. Більше в сюжеті Соломії Струс.
Першим депутати розглянули звернення до президента України, прем'єр-міністра та депутатів Верховної Ради зі заявою про незгоду з запровадженням в Україні ринку землі. Звернення зачитав депутат обласної ради від фракції «Батьківщина» Василь Деревляний. Заявляємо про свою категоричну незгоду і спробами, спрямованими на запровадження в Україні так званого ринку землі. Друге, висловлюємо свої попередження президенту України Зеленському ВО про недопустимість зради національних інтересів України. Третє, за вчинення дій, спрямованих на руйнацію аграрного сектора економіки України, висловлюємо свою недовіру Кабінету міністрів України. Четверте, вимагаємо термінової відставки Кабінету міністрів України на чолі з Гончаруком. П'яте, звертаємося до депутатів Верховної Ради України припинити кроки з подальшого розгляду законопроекту про запровадження так званого ринку землі, підготовленого Кабінетом міністрів України. За це звернення проголосували 36 депутатів з 52 присутніх. Проти не голосував ніхто. Голова облдержадміністрації Ігор Сополь звернення прокоментував так. Є чітка позиція президента, що продавати та купувати землю дозволити лише українським громадянам. Давайте відкинемо політичну риторику і краще подамо пропозиції та правки до другого читання, які будуть враховувати інтереси всіх громадян. Зазначу, вчора Верховна Рада України погодила в першому читанні законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. За нього проголосували 240 депутатів, з них 227 з фракції «Слуги народу», ще 13 позафракційні. Ще одне звернення до президента та уряду підготували депутати обласної ради про проєкт бюджету України на 2020 рік, за який у Верховній Раді проголосували сьогодні. Звернення підтримали 37 депутатів з 53 присутніх. Це звернення вніс депутат від фракції «Європейська солідарність» Степан Барна. За його словами, згідно з цим проєктом, медична галузь і галузь освіти на Тернопільщині будуть недофінансовані. При показниках і потребі в розрізі держави 105 мільярдів гривень на потреби освіти в бюджеті державному передбачається 77,5 мільярда гривень. Що це означає для Тернопільської області? Усі малокомплектні школи передати на утримання з 1 січня громад України і в тому числі Тернопільської області. До уваги, по попередніх підрахунках, щонайменше 110 шкіл, де навчається менше 35 дітей, будуть передані на утримання громад. І ми прогнозуємо, що це призведе до закриття щонайменше 2/3 цих шкіл в розрізі року. Також під час засідання сесії депутати підтримали звернення громадської організації «Всеукраїнське об'єднання учасників АТО Галичини» про захист учасників бойових дій за кордоном. І проголосували за звернення до президента про недопущення тиску на незалежні засоби масової інформації. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогоднішнє пленарне засідання – це перше засідання сесії облради у відремонтованій конференц-залі. Її ремонтували впродовж року. За словами голови обласної ради Віктора Овчарука, на ремонт з обласного бюджету витратили понад 14 мільйонів гривень. Ремонт вирішили зробити, бо дах зали був аварійним, розповів Віктор Овчарук. В приміщення потрапляла вода, замикав електропровід та були збої в системі голосування. 38 членів профспілок залізничників з Тернопільщини взяли участь в акції протесту в Києві. Вони вимагали звільнити Євгена Кравцова з посади голови правління «Укрзалізниці», підвищити зарплати, не скорочувати працівників і не допустити приватизації, повідомив голова профспілки залізничників Тернопільщини Святослав Бугай. За його словами, також виступили за відновлення 13-ї зарплати. Святослав Бугай повідомив, що ініціативна група залізничників поспілкувалася з заступником голови офісу президента. Телефоном він розповів нам, які вимоги протестувальників задовольнять. Виплата трасів зараз цієї плати відстояли. В грудні місяці буде виплата трасів зараз цієї плати. За 18 рік відставку Кравцова не задовольнили, тому що, як було сказано, ви не в ті двері постукали, треба стукати в другі двері. Ну, там, кабінет міністрів, там не є. Проект закону про залізничний транспорт у Верховній Раді не буде голосуватися. Верховна Рада внесе тільки тоді, коли буде доопрацьований він з профспілками залізничними. Нагадаю,
Миколаїв. В акції біля Офісу президента взяли участь близько 3 тисяч людей. Протестували там з 9 години до 13:30, розповів Святослав Бугай. 6 депутатів з Тернопільщини сьогодні підтримали поправку до бюджетного кодексу, яка передбачає, що в 2020 році акцизний збір буде залишатись у місцевих громадах. Голосували за Володимир Гевко, Андрій Богданець, Іван Калаур і Людмила Марченко з фракції «Слуги народу». Іван Чайківський з депутатської групи «За майбутнє» та позафракційний Микола Люшняк теж підтримали поправку. Ігор Васильєв з фракції «Слуги народу» не голосував. Загалом, відповідну поправку до законопроєкту номер 2144 підтримали 275 нардепів. Проти голосували 3, утрималися 37, не голосували 70. Один з ініціаторів поправки – депутат від фракції «Слуги народу» Зіновій Андрійович. Пропонується на 2020 рік залишити за місцевими бюджетами. У 2019 році завершиться етап децентралізації. Акцизний збір для місцевих бюджетів сягає від 10 до 60%. Коли уряд і Міністерство фінансів декларує про фінансову децентралізацію, в слідуючому році цей податок буде дорожньому державному фонді, де керівництво області в ручному режимі буде розподіляти. І недопустимо його забирати. Пропонується на 2020 рік залишити за місцевими громади, дасть можливість їм стати на ноги, а з 1 січня 2021 року ми будемо його наповнювати державний дорожній фонд. Прошу колег-мажоритарщиків підтримувати. Це той самий соцекономрозвиток на 2020 рік. До прикладу, у бюджеті Тернопільської громади надходження від акцизу – це додаткових 75 мільйонів гривень, повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. До казни Чорткова з акцизного збору в 2020 році орієнтовно надійде майже 9 мільйонів гривень, каже голова цього міста Володимир Шматько. За його словами, ці гроші планують витратити на ремонт доріг і тротуарів. Сьогодні в Тернопільському міськрайонному суді допитали 3 свідків вбивства депутата Кременецької міськради Віталія Ващенка. Зокрема, судмедексперт Олег Стецюк підтвердив, що чоловік помер через травми. Більше про розгляд кримінального провадження розповість Любов Гадомська. Першим у суді допитали експерта Тернопільського бюро судово-медичної експертизи Олега Стецюка. У сторони захисту виникають сумніви щодо причини настання цієї смерті, зокрема із крововиливом у плевральну порожнину. То чи можете ви в межах наявного висновку експерту, в ході матеріалів, які ви досліджили, в ході його складання, пояснити і підтвердити причину смерті Ващенка? Я підтримую цей висновок, який викладений у висновку експерта номер 383 від 4 липня 2016 року. Я досліджував тіло, я досліджував пошкодження на ньому. І з приводу виявлених ушкоджень та наслідків була поставлена саме така причина смерті. Масивна поєднана травма. Якщо вас інтересує, чи кваліфікована вона була надана, так, вона була безумовно надана кваліфікована. Адвокат одного з обвинувачених Сергій Чернов запитував, які саме травми голови, грудини чи м'яких тканин призвели до загибелі Віталія Ващенка. В даному випадку тут було нашарування масивності, ушкоджень і всіх патоморфологічних змін, які відбулися в організмі. Допит судмедексперта тривав упродовж години. Наступним давав свідчення Павло Толочко, який мешкає у Кременці по сусідству з родиною загиблого. Чоловік розповів, що за день до вбивства бачив неподалік від подвір'я Ващенків авто та невідомих осіб. Це підтвердив і наступний свідок Сергій Крижанівський, який також був сусідом загиблого. Бачив автомобіль, який стояв на дорозі, де я проживаю, був запаркований не в такому місці, ось на той момент. І через то я звернув увагу, припаркований він приблизно десь з 1-2, 5-6 години. Колір світлий, я би сказав, ну, світлий колір, какао з науково, ну що за такого? Це іномарка старшого віку, де Ващенка віддався зранку, автомобіль я бачив день перед тим. За словами прокурора Леоніда Бучковського, у справі загибелі Віталія Ващенка допитали 15
із заявлених 45 свідків. Буде вирішуватись питання про доцільність їх допиту, оскільки ми не можемо безкінечно затягувати цей судовий процес і очікувати цих людей прибуття за кордон. Не існує механізму якогось віддаленого допиту із свідками, які перебувають за кордоном. І ми зв'язуємося і вживаємо всіх заходів, аби якнайшвидше їх допитати. Однак, якщо не буде такої можливості, ми будемо використовувати в ході обвинувачення ті показання, які ми вже отримали. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного з виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно з рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію. Справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. Загалом відбулося 33 слухання в цій справі, каже вдова активіста Наталія Ващенко. Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року близько 23-ї години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Марія Котенко. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.